Заяви країн-учасників саміту за українською формулою миру та чим завершився важливий захід для України, обговорюємо з нашими експертами. Володимир Фесенко долучиться до нашого ефіру вже зовсім скоро. Ну, а Ірина Узлова, наша ведуча 24-го каналу, яка знаходиться зараз у Швейцарії, підсумує саміт за українською формулою миру. Тож, будь ласка, залишайтеся із 24-м каналом і долучайтеся до нас на будь-якій зручній для вас платформі. Зокрема, зараз наша трансляція йде в Ютубі в онлайн-режимі, тому дивіться 24-й в тому форматі, в якому для вас зручно. Ну і, звичайно, що скануйте QR-код, який ви зараз бачите на своїх екранах, і долучайтеся до важливої інформації, тому що у нас лише перевірені факти, за нами не потрібно перевіряти. Ну і також важлива аналітика від наших експертів, отримуйте важливе першими. Тож, розпочнемо із заяв. Прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рюте заявив, що відсутність Росії на першому установчому саміті української формули миру – це правильне рішення. Про це він заявив, виступаючи на Заході. Рюте відзначив, що війна в Україні – це досить глобальне питання. І учасники нинішнього саміту мають часом різні погляди на вирішення криз, з якими стикнулася Україна для досягнення миру. При цьому абсолютно всі учасники тримаються однієї цілі, і нині вже є розуміння, що необхідно зробити для того, аби досягти своєї мети. Ви не можете захоплювати іншу країну, викрадати дітей. Ви не можете гратися з продовольчою безпекою, не можете ставити під загрозу радіаційну безпеку. Ми даємо важливий сигнал, показуючи, що не тільки український народ хоче миру, а його хочуть всі. Всі згодні, що Росія не повинна бути зараз за цим столом. Мир прийде тільки тоді, коли Росія буде згодна з усіма міжнародними принципами і статутом ООН. Джейк Саліван, радник з Нацбезпеки Сполучених Штатів Америки, також додав, що із приходом Дональда Трампа угода між Сполученими Штатами Америки та Україною, вона може бути розірвана. Я нагадаю, що мова йде про безпекову угоду. І про це Джейк Саліван сказав на саміті за українською формулою миру. Він відзначив, що я не можу змінити цей факт, цей непорушний факт, і я не намагатимуся ввести когось в оману і говорити, нібито те, що написано, воно викарбуване в камені, зазначив радник з Нацбезпеки. За словами Салівана, в історії Сполучених Штатів були приклади, коли зі зміною адміністрації ухвалені рішення нова влада не відміняла. Також Джейк Саліван наголосив, що зазвичай його країна виконує взяті на себе зобов'язання. Ну і що хочеться сказати, власне, двостороння безпекова угода, те, про що заявив Джейк Саліван, це угода, яка була підписана між Володимиром Зеленським та Джо Байденом, і зробили це в рамках саміту Великої Сімки, котрий відбувся з 13 по 15 червня. І відповідно до угоди Сполучені Штати, вони підтримують захист України, свого суверенітету та територіальної цілісності і відновлюють тиск Росії на Східному фронті. Ось що, власне, говориться в тому тексті, який розмістили у Білому домі. Для забезпечення безпеки України обидві сторони визнають, що Україні потрібні значні збройні сили, потужний потенціал та постійні інвестиції в оборонну промислову базу, що відповідають стандартам Організації Північно-Атлантичного альянсу. І також зазначається, що, власне, Сполучені Штати, вони, згідно цієї угоди, мають намір давати Україні довгострокову матеріальну підтримку, навчальну, консультаційну, розвідувальну, оборонно-промислову, охоронну, інституційну та інші вигляди підтримки, ті, які нам необхідні будуть. Ну і також все необхідне для того, аби Україна була здатна захищати свій суверенітет, свою незалежність, демократію, ну і, звісно, що стримувати майбутню агресію. Це те, про що, власне, домовилися, я нагадаю, Володимир Зеленський та Джо Байден. При цьому те, от про що сказав Джейк Саліван. Угода підписана 13 червня, вона на 10 років, і, як я вже сказала, основні пункти – це координація оборонно-промислової бази України та майбутніх потреб нашої країни в озброєнні. Зазначається, що нинішня угода, вона має наблизити Київ до майбутнього вступу до Альянсу, проте видання «Політіко» пише про те, що наміри про співпрацю між Україною та Сполученими Штатами, вони можуть бути все ж таки зірваними. Важливо, що пакт не зобов'язує американські війська вступати в Україну
і захищати її від російського вторгнення. Натомість угода формалізує нинішню підтримку Києва з боку Вашингтона щонайменше ще на 10 років. Але є один важливий нюанс. Угода укладена лише між нинішніми адміністраціями США та України і не буде ратифікована Конгресом. Якщо колишній президент Дональд Трамп повернеться до овального кабінету в січні, він може розірвати угоду, порушивши зобов'язання Вашингтона. Ну і хочеться також зазначити, що це не єдина угода, яку підписав Володимир Зеленський в рамках саміту Великої Сімки. Також із Японією була підписана двостороння угода про співробітництво між урядами України та Японії. І насправді для Японії ось нинішня підписана угода, вона є безпрецедентною, тому що, я зацитую, от що пише прес-служба президента України. Цього року Японія надасть нашій країні 4,5 мільярди доларів США і продовжить допомагати протягом всього 10-річного терміну дії угоди. Загалом сума допомоги, яку надала Японія з березня 2022 року, вона становитиме 12 мільярдів доларів. Це дійсно надзвичайно важлива підтримка для України. Якщо раніше ми говорили про те, що наша країна підписує безпекові угоди із країнами Альянсу, і нібито Україна може створити навколо себе ось такий аналог Північно-Атлантичного Альянсу, то зараз бачимо, що розповсюджується ця угода і на інші країни світу. Ну, проте, повертаючись до двосторонньої угоди зі Сполученими Штатами, стало відомо, що Дональд Трамп, він розкритикував підтримку для України, зокрема, ті кошти, які Сполучені Штати Америки надають нашій країні. Ба більше, кандидат в президента Сполучених Штатів запевнив, що зможе зупинити додаткову допомогу для України після того, власне, як пройдуть вибори, і ще до того. Про це він заявив під час передвиборчого заходу, який пройшов у Детройті. Зеленський, можливо, найкращий агент з продажів серед усіх політиків, які будь-коли жили. Щоразу, як він приїздить у нашу країну, він їде звідси з 60 мільярдами доларів. Щойно, 4 дні тому, він поїхав з 60 мільярдами. Він приїжджає додому і оголошує, що йому треба ще 60 мільярдів. І це ніколи не припиняється. Ніколи не припиняється. Я розв'яжу питання з цим ще до того, як зайду у Білий Дім як президент. Ще будучи обраним президентом, я розв'яжу питання з цим. Ну, і тут хочеться трішки поточнити. Останній раз, коли Володимир Зеленський приїздив до Сполучених Штатів Америки, це грудень минулого року, і тоді під час приїзду нашого президента, попри всі зусилля, США так і не ухвалили пакет підтримки на 61 мільярд доларів. Ну, а сталося це в квітні цього року в Конгресі, зокрема, і завдяки підтримці республіканців. І ось ці кошти, які нині ми вже маємо від Сполучених Штатів, вони потрібні Україні для захисту наших територій, для того, аби вигнати ворога з окупованих вже територій, а ще для того, аби захистити життя українців. Саме тому, напевно, наш президент і докладає от всіх тих можливих зусиль, аби отримати необхідну допомогу. Більше того, Україна стоїть на захисті всієї Європи, і Дональд Трамп, як кандидат в президенти Сполучених Штатів, чудово це усвідомлює, зокрема, ті загрози, які несе Путін і для країн Альянсу, членами якого є і Сполучені Штати Америки. Ну і от про заяви Трампа, про заяви інших країн, про саміт за українською формулою миру, все це сьогодні підсумовуємо із політологом. Володимир Фесенко долучиться за мить. Пане Володимире, вітаю вас у нашому ефірі. Доброго вечора. Я дякую, що ви долучилися. І давайте, напевно, і розпочнемо з цієї заяви Трампа, про яку я щойно говорила. Як ви її розцінюєте? Це все ж таки така частина передвиборчої агітації, чи це якийсь посил для України? Ні, це не є ні частиною агітації, ні посил для України. Це реагування на ситуацію в республіканській партії. Там нема єдності, нема консенсусу в політиці ставлені до України. Є противники підтримки України, є активні прихильники підтримки України, причому вони критикують адміністрацію Байдена за недостатню підтримку і вважають, що підтримку України треба збільшити. Трамп маневрує.
У Трампа нема сталої позиції по відношенню до України. І ми можемо знайти у нього абсолютно різні висловлення від миру за 24 години до «я б бомбив Москву і Пекін» і так далі. Але треба от враховувати, Трамп завжди про гроші. І оце висловлення – це прояв світогляду Трампа. Він політик-бізнесмен, навіть я б сказав бізнесмен-політик. Він от про гроші він добре знає. І я думаю, що це певне роздратування, що Україна отримує велику фінансову підтримку від США. Його це дратує певною мірою. Він прихильник того, щоб надавати нам допомогу в кредит. Не безкоштовна, не в вигляді грантів. Отут, да, є певні розбіжності позиції Трампа і Байдена. Інша річ, що я думаю, що Трамп теж розуміє, що не можна кинути Україну на призволяще, там, і що тут насправді питання не лише в грошах. От тут теж нюанс. Трамп добре розуміється в грошах, але набагато менше в війнах. І в геополітичних інтересах, в безпекових інтересах. От тут він, скажімо так, не має сталої, чіткої позиції і достатньої компетенції. Звідси навіть в часи його президентства ми бачили шарахання, знаєте, від одної крайнощі до іншої. Тому і в даному випадку, це позиція про гроші. І тому от він так з певним роздратуванням висловився. Але думаю, що ця позиція все ж таки може мінятися в залежності від обставин, від необхідності конкретних дій і для того, щоб знаходити певну рівновагу всередині власної партії і власної команди. Тому не будемо поспішати з висновками, але Трамп, він, скажімо так, може, якщо стане президентом, він може зробити певні сюрпризи, тому з Трампом треба працювати, з його командою, треба переконувати його в необхідності підтримки України. І от якщо він, оскільки він бізнесмен, треба доводити. І я знаю, що команда Зеленського цим займається, але це треба робити більш активно, ще більш потужно. Йому треба доводити Трампу, що ці гроші врешті-решт повертаються в Америку. Вони працюють на американську економіку, на американські не тільки безпекові, а й економічні інтереси. Зокрема, розвиток військової промисловості Сполучених Штатів вже зараз є одним з драйверів економічного зростання США, а далі може бути ще більше. В той же час, тих заяв, які ми чуємо від Трампа, він говорить про те, що він високо цінить дипломатичні зусилля Володимира Зеленського і ще й пам'ятає підтримку нашого президента в 2019 році, коли мова йшла про імпічменти. Якщо говорити все ж таки про непередбачуваність певну Дональда Трампа, то ви говорите про роботу з його командами. Тобто це має бути зараз налагоджена вже на цьому етапі, вже нині дипломатична складова, і наша українська дипломатія має активно зараз працювати на майбутнє, на перспективу. Не тільки дипломатія. То треба працювати на різних рівнях, у різних формах. Конкретний приклад наведу. Чому вдалося врешті-решт змінити ситуацію в Конгресі? Працювали на різних рівнях, не тільки дипломати, не тільки наш посол Оксана Маркарова, вона дуже багато зробила. Сам Володимир Зеленський активно працював і в Штати їздив наприкінці минулого року, і мав розмови з Майком Джонсоном навесні цього року, і багато чого іншого робилося. Але, наприклад, на рівні протестантських громад релігійних. Оце вплинуло на Майка Джонсона, він дуже релігійна людина. І активна робота, точкова робота саме цих громад, вона дала свій результат, тому що вона вплинула особисто на Майка Джонсона. Активно працювали з конгресменами і сенаторами, працював і Офіс Президента, працювали наші парламентарі, МЗС, посол, українська громада активно працювала. Тому це теж дало результат. До нас приїжджають, до речі, теж представники команди Трампа. У нас, наприклад, був наприкінці лютого поточного року Майк Помпео. Причому не перший раз, він минулого року приїжджав. Тоді ще були такі очікування, що він може стати одним з потенційних кандидатів від республіканської партії. У нього були такі наміри, але потім він відмовився, щоб залишитись в команді Трампа.
От він приїжджав в Україну, зустрічався із представниками української влади. До речі, приїжджав з одним з конгресменів, депутатом Нижньої палати Конгресу США, республіканцем. Тому от це теж от така робота. Лінсі Грем, сенатор, теж і минулого року був, і навесні приїжджав до України. Оце просто конкретні приклади, коли люди близькі до команди Трампа, можливо, вони не входять в найближче його оточення, але люди впливові і в республіканській партії, і, от, я б сказав, в професійній складовій команди Трампа. І з ними теж іде робота. На всіх рівнях, я ж кажу, робота і дипломатична, і політична, на рівні громадських організацій. Так що от саме так треба працювати. На Трампа треба впливати, зокрема, через громадську думку, через, я б сказав, конкретні прояви громадської думки. Ну і через конкретних людей. Ну от ще один приклад наведу. Перед голосуванням в Конгресі, десь за тиждень, з Трампом зустрічався Девід Кемерон, нинішній міністр закордонних справ Великобританії, колишній прем'єр-міністр, він консерватор, ідеологічно близький республіканцям. Він зустрічався з Трампом в його маєтку. Ну, сказали, що зустріч не дала результату, але ми потім побачили результат голосування і появу відповідного законопроєкту, і конкретний результат. Так що можна працювати з Трампом, складно, можуть бути сюрпризи, в тому числі і неприємні. Трамп дуже специфічна фігура, але, нагадаю, коли він був президентом, теж особливої любові до України не було, бо було багато теж негативних висловлень, зокрема і по Криму, ще, правда, до президентства під час виборів. Але саме при Трампі ми отримали летальну зброю, джевеліни. І це не був такий жест симпатії до України. Це був суто прагматичний жест і для того, щоб показати Росії силу, і що не буде грати Трамп за російськими правилами, а Путіну треба йти на зустріч Трампу. Ну і це була демонстрація не нам, а американській громадській думці, що Трамп не агент Москви, що він готовий допомагати нашим союзникам, а Україну вже тоді вважали союзником. От така ситуація. Тому поки зарано робити апокаліптичні висновки, треба працювати. Працювати. Ми зараз, от теж важливий момент, ми маємо зберегти, це дуже непросто, певний баланс, рівновагу. Ми не можемо підтримувати під час виборчої кампанії в США ні Байдена, ні Трампа. Ми маємо піклуватися про збереження двохпартійної підтримки України. Оце для нас головне. Це такий засадничий принцип нашої політики в США. І працювати з тими, хто готовий нам допомагати, з нашими друзями, з тими, хто коливається. Да, і з Трампом теж треба працювати. Треба шукати виходи і на його найближче оточення. От президент Зеленський неодноразово закликав його приїхати в Україну. Я думаю, що це час від часу треба повторювати. Тому треба працювати. Я думаю, така робота вже йде, просто вона не дуже помітна. От говорячи про зовнішньополітичну роботу нашої країни, як ви оцінюєте результати нинішнього саміту і до чого ми можемо рухатися, якщо говорити вже про другий саміт за українською формулою миру? Ну, головне, що цей саміт відбувся, він був представницьким, більше 100 учасників, більше 90 країн світу, є підсумковий документ, є підтримка України. Насправді, от в чому головний результат? От часто запитують, а який конкретний результат цього саміту? Два конкретних результати. По-перше, цей саміт започаткував той мирний процес, який базується на статуті ООН, на повазі до міжнародного права, і, до речі, про це казав і президент Зеленський, коли виступав на відкритті саміту, і підсумковому документі про це йдеться. Це той мирний процес, який відповідає нашим інтересам, який враховує наші позиції, наші інтереси, нашу формулу миру. Це важливо. Це руйнує російську гру. Російська стратегія переговорів, завершення війни – вона передбачає, що ми мусимо піти на поступки Росії, що ми мусимо погодитись на вимоги Росії, фактично на капітуляцію. От і не випадково Путін зробив свої непристойні пропозиції про капітуляцію України саме напередодні саміту в Швейцарії. Але що ми побачили в Швейцарії? Різку критику цих путінських псевдомирних пропозицій. І отут другий важливий результат цього саміту – підтримка України.
підтримка України, підтримка формули миру. У когось більше ця підтримка в повному обсязі, у когось часткова, але неважливо. Підтримка позиції України. Це посилює наші потенційні і майбутні переговорні позиції. Ну і засудження от, позиції Росії, яка вимагає капітуляції від України. І не випадково багато хто з учасників саміту в Швейцарії казав, що неможливо йти до миру через капітуляцію. І було висловлення і на підтримку України, і на засудження Росії. Зокрема, Росія визнана агресором, країну, яка веде війну проти України, і в підсумковому документі. Оце для нас важливе. Да, але шлях до миру буде, як сказала президент Швейцарії, тривалим. Він не буде швидким. Це очевидно, і це пов'язане з позицією Росії. Він буде складним, суперечливим, і до цього треба готуватися. Щоб мир відбувся, потрібно Путіна примусити до миру. І це, я думаю, буде йти, ну скажімо так, в паралельних просторах. З одного боку, тиск на Путіна на фронті, щоб він зрозумів, що він не зможе перемогти Україну. І тоді він буде більш поступливим в переговорах. І паралельно дипломатичний тиск. От інструментом такого дипломатичного тиску, демонстрації, що Україну підтримує значна частина міжнародної спільноти, є і нинішній саміт миру, і те, що цей процес буде продовжуватись. От зараз Саудівська Аравія на саміті, вона прямо заявила про те, що має досить хороші відносини, як з Росією, так і з Україною. І десь схожа позиція є також і в Китаю. На вашу думку, все ж таки, от чим можуть бути ось ці країни поміж ними для нас в миротворчому процесі? Як ви оцінюєте роль цих країн в майбутньому? Ну, я б назвав ще одну країну, яка має унікальні відносини і з Україною, і з Росією. Країнами, які воюють між собою. Не просто дружні, а партнерські стосунки. Я просто іншого прикладу не знаю. Туреччина. Туреччина має партнерські, не просто дружні, а партнерські стосунки. Стратегічно партнерські стосунки. І з Україною, і з Росією. От такий парадокс. Да. І тому Туреччина, яка теж була присутня на цьому саміті, разом з Саудівською Аравією, я думаю, це потенційні претенденти на роль посередників в майбутньому мирному процесі. Не випадково Саудівську Аравію називають в різних публікаціях, в чутках, в дипломатичних колах, одним з головних претендентів на роль майданчика, ну і організатора майбутньої мирної конференції, на якій може бути і Україна, і Росія. Але ця конференція має бути, якщо не продовженням саміту миру, тому що ну, Швейцарія тут буде продовжувати цю лінію, і вже заявлено, що буде наступний саміт миру, можливо, до кінця року. Зустріч в Саудівській Аравії може бути, скажімо так, такою боковою гілкою цього саміту, окремим заходом, тому що про мирні переговори зараз поки не може йти мова. Дуже багато протиріч, просто прямо протилежних позицій між Україною і Росією, особливо питання про статус окупованих територій. Але тема може обговорюватись, як, коли, на яких умовах, з яким порядком денним, в якому форматі виходити на майбутні мирні переговори. І Саудівська Аравія тут може от бути і майданчиком, і одним з головних посередників. Можливо, Туреччина також, подивимось. У Туреччини, до речі, досвід є от в проведенні таких переговорів, і не тільки в 2022 році, але, наприклад, по зерновій угоді. Щодо Китаю, то складніша ситуація. От сьогодні на прес-конференції після завершення саміту миру нашого президента запитали про ставлення до Китаю, чи вважає він Китай ворогом. Я думаю, що президент правильно сформулював позицію нашої країни щодо Китаю. Китай не ворог нам. Ми не розглядаємо Китай як ворог. І Володимир Зеленський чітко зафіксував критерії, хто є ворогом. Той, хто воює проти нас. Це Росія. От хто ворог. Але Китай не став і другом. Тому що друзі – це ті, хто нам допомагає. Допомагають зброєю, економічно, гуманітарно і так далі. Оце друзі. Китай – осторонь. Китай займає формально нейтральну позицію. Скажу свою особисту точку зору, ці мирні пропозиції Китаю, от, які вони сформулювали разом з Бразилією, в певних пунктах не зовсім відповідають нашим інтересам.
І це занадто така, я б сказав, саме занадто нейтральна позиція, тому що вони ставлять на однаковий рівень і країну-агресор Росію, і країну, яка стала об'єктом нападу Росії, тобто нашу країну. Це неправильно. От в підсумковому документі саміту міру чітко зазначено про факт нападу Росії на Україну. А у Китаю така, знаєте, відсторонена позиція. Плюс вони виступають проти допомоги Заходу Україні. Слухайте, а як нам вистояти проти країни, яка набагато більше нас за територію, чисельністю, зокрема чисельністю армії, за природними ресурсами, за фінансами, за обсягами зброї. Як нам вистояти проти такого агресора? І чогось нема таких закликів до країн, які дають свою зброю Росії. Там Північна Корея, яка, до речі, дуже сильно залежить від Китаю, або Іран, який теж має дружні стосунки із Росією і з Китаєм. От тому, на жаль, Китай формально нейтральну позицію займає, але ця позиція все ж таки ближче до Росії. І заклик президента Зеленського до Китаю, якщо Китай хоче брати активну роль в мирному процесі, ну він має підтвердити щирість своїх намірів, а не грати в ігру, яка, ну скажімо так, хоча б частково, але відповідає інтересам Росії. На вашу думку, з огляду на нинішні санкції, які впровадила знову ж таки Сполучені Штати, там Велика Британія проти Росії, чи посилилася залежність Росії від Китаю, і чи стає Китай ще більш таким потужним гравцем в процесі встановлення миру? Ну і відповідно, чи буде Китай на цьому фоні торгуватися із нашими партнерами, зокрема зі Сполученими Штатами? А тут не торгуватися треба. То треба бути послідовним, достатньо щирим, і якщо претендуєш на роль мирного посередника, ну, демонструвати, скажімо так, готовність брати участь в мирному процесі. Тут не торгуватися треба, і не з Заходом. З нами треба мати контакти, з Україною, а не з Заходом домовлятися. Оця теза, от, до речі, я тут підкреслю просто. Не Захід зараз відіграє вирішальну роль в мирному процесі. Україна. Україна. І якщо, неважливо, Китай, Туреччина, Саудівська Аравія хочуть брати в мирному процесі, їм не з Заходом треба домовлятися, а з нами. І тому от Саудівська Аравія, яка взяла участь в саміті миру, хоча і не підписала підсумковий документ, Туреччина, вони зберігають можливість бути посередником, тому що вони беруть участь в мирному процесі, в якому бере участь Україна. Китай відсторонився. І тому я думаю, що зараз, саме зараз, можливість Китаю стати одним з головних посередників в мирному процесі, вона значно зменшилась. Значно зменшилась. Саме тому, що Китай відсторонився. От якщо б Китай взяв, ну, наприклад, як Бразилія, да, теж не підписала підсумковий документ, але все ж таки взяла участь в цьому саміті як спостерігач. Ну, це було б теж демонстрацією, що вони готові брати участь в подальшому мирному процесі, а не грати паралельну гру. Якщо Китай не хоче брати до уваги наші ініціативи, чому ми маємо йти на зустріч Китаю? Ми не будемо вступати з ним в конфлікт, ворогувати. Але Китай має проявляти повагу до нас і до нашої мирної позиції. Так що от Китай певною мірою неучастю в саміті миру зруйнував свою потенційну посередницьку позицію. От такий от висновок можна зараз зробити. Хоча це не означає, що Китай все не має шансів. Ні, Китай буде просувати. Але ну от зараз під питанням, що чи варто нам їхати на якусь мирну конференцію, якщо її буде організовувати Китай, да, який ну проявив, скажімо так, певну неповагу до глобального саміту миру і до нашої мирної позиції. Чи може відігравати Китай більш активну роль? Може, і про це сказав президент Зеленський. І це від такий прямий сигнал Китаю. Ви можете грати більш активну роль, але для цього ви маєте змінити свою позицію. І важливо складова цієї ролі – зменшити рівень підтримки Росії. І про це говорили деякі учасники саміту, зокрема з боку США, що Китай, на превеликий жаль, хай не прямо, не постачанням зброї, але все ж таки допомагає Росії. Залежність Росії від Китаю, вона з'явилася ще в 2022 році, от після того, як почалися західні санкції. Саме Китай зараз є головним економічним партнером для Росії.
Але санкції західні впливають не тільки на Росію, певною мірою посередковані на Китай. І, наприклад, от великі китайські банки і деякі великі компанії, які працюють на західних ринках, вони зараз, ну скажімо так, не хочуть працювати в Росії, тому що хочуть працювати на західних ринках. Працювати і там не вийде. І в США, і в Європі чітко про це сказали. Ви маєте обирати. Або ви працюєте на наших ринках, або працюєте в Росії. Одночасно не можна, тому що тоді проти вас будуть вторинні санкції. І Китай хоча б частково, але змушений з цим рахуватися. І навіть навесні обсяги експорту Китаю в Росії певною мірою зменшились. От саме внаслідок такої ситуації. Тому подивимось, як буде поводитись Китай далі. Це залежить від позиції китайського керівництва. Вони мають вибрати, або вони реально беруть участь в мирному процесі, або вони конкурують з США і ігнорують мирні позиції України. Пане Володимире, я вам дуже дякую за аналітику, за ту розмову, яку ми з вами провели в цьому ефірі, за підсумок від вас щодо саміту з українською формулою миру. Дякую, що долучилися. Володимир Фесенко, політолог, був гостем цієї інформаційної години. Ну і підсумки, так би мовити, з місця події самої Швейцарії, просто зараз від Ірини Узлова, ведучої 24-го каналу. Іро, ще раз тебе вітаю. Дякую, що ти долучилася. Тобі слово і підсумкове включення від тебе, прошу. Так, багато сьогодні говорять про Китай, але далеко не настільки багато, як говорили ці два дні і кілька місяців до цього саме про Україну. Альбіно і наші глядачі, як ви бачите, зараз вечоріє вже в самому центрі Швейцарії, у Бюнгерштоці, на швейцарському гірському небосхилі заходить сонце. Доволі яскраво воно це робить, бо і день сьогодні такий, знаєте, набагато більш сонячний, ніж і напередодні, але при цьому лишень сходить сонце, як би це пафосно не звучало, але це дійсно так. Хай такого українського шляху до дипломатії, хай і бурхливими, теж не менш гірськими серпантинами, але тим не менше шляхом до справедливого, чесного, базованого і заснованого на принципах статуту ООН та міжнародного права саме українського миру, довготривалого миру, який забезпечить мир не лише в Україні, а й в усій Європі. Агресору тут не місце, ні в цих пейзажах, ні в рамках цивілізованого світу та дипломатії, мови і сили, і мови, і слів. І Путін не розуміє вже ні одного, ні іншого, але сьогодні на дійсно рівні планетарного масштабу 15 і 16 червня цими вихідними представники 100 делегацій світу продемонстрували Росії, що його Путіна і їхній режим поставлять на місце. Місяцями, роками ми говорили про зброю, ми говорили про підтримку постачання Україні зброї, військову підтримку сьогодні і напередодні ми говорили про мир. Ось так в своїх заключних фінальних словах прокоментувала результативність саміту президента Швейцарії Віола Амхерт, країни, яка гостинно приймала Україну, українську делегацію, українських журналістів на саміті миру, першому глобальному саміті миру за українською формулою Зеленського та всього українського народу. І направду, в спілкуванні з швейцарськими журналістами, вони підходили просто так і для своїх медіа, вони розуміють, що Україна за чесний, справедливий мір. Вони розуміють, насправді, що хоч Швейцарія нейтральна країна, що Путін не усвідомлює, як повинні працювати безпекові засади в цивілізованому світі 21-го століття, що кордони не можна змінювати сили. Вони погоджуються з нами, вони підтримують нас, вони хвилюються, чи доцільно було і комфортно в їхній державі, на їхній території у Бюнгерштоці провести саміт миру. Ми, звісно, говоримо, що так. Спільними зусиллями, неважливо, чи змусять силою Путіна до цього, силою слова чи сили, чи він сам зрозуміє, що пора закінчувати. Головне – результат цього саміту і головне – результат нашої перемоги у війні. Путіну, нагадаю, надішлють конкретний план після цього саміту за умовами нашими українськими і разом з силою, чи окремо, чи Путін сам це усвідомить. Головне – закінчити війну на наших умовах. Ось такий сигнал за підсумками проведених двох днів на рівні очільників держав і прем'єр-міністрів міжнародних організацій посилає світу і Кремлю український гарант, президент України Володимир Зеленський. Давайте ми його і послухаємо. Що буде з Росією на другому саміті? Це буде говорити про те, що вони хочуть їх присутність там, буде говорити про те, що вони вирішили закінчити війну.
не хочу грати словами, вирішили вони, або їх змусив світ. Для нас, громадян України, на сьогодні, ми боремося за те, щоб змусив світ. Очевидно, одне підтверджують і в Сполучених Штатах Америки, що агресії Путіна не місце в цивілізованому світі. Його заяви про ультиматуми, про нові якісь територіальні реалії не мають анічогісінько спільного з реальністю, яку бачить світ. І про це говорить, зокрема, Джейк Саліван, радник президента Сполучених Штатів Америки з питань національної безпеки, який разом із віце-президенткою США Камалою Харріс був представлений в рамках потужної делегації від Вашингтона на полях саміту в Швейцарії. Йому слово. Цей саміт визначив ядро того, яким повинен виглядати мир. І це принципи статуту ООН, принципи міжнародного права, принципи суверенітету, територіальної цілісності та неможливості того завоювання однієї нації іншою. Крапка. І Україна може спиратися на це, щоб пізніше вести переговори та забезпечити справедливий мир, який заслуговують люди України. Ми нещодавно почули візію Путіна щодо миру. І він сказав, що Україна не лише повинна відмовитися від території, які Росія зараз окупує, але Україна повинна покинути додаткові суверенні українські території, перш ніж Росія погодиться вести переговори. Україна повинна роззброїтися, щоб Росія потім могла вести свою агресію знову. Це безвідповідально, це відкидає статут ООН, основну мораль і просто здоровий глузд. Натомість візія миру, яка була представлена тут багатьма країнами, яка спирається на ті принципи, під якими ми всіма підписалися, чи спирається на принципи, того, що ми б всі хотіли жити в такому світі. Не хоче жити в світі агресії, говорить, що агресія є неприйнятною і Латвія, зокрема, в ексклюзивному коментарі та спілкуванню з нашим телеканалом Байба Браже, міністерка закордонних справ Латвії, каже, що Путіна потрібно зупинити, його агресія може поширюватися, але зупиниться вона саме завдяки ось таким спільним зусиллям світу на шляху до справедливого миру, їй слово. Я думаю, що те, що ми вже побачили, є досягненням, тому що всі об'єдналися навколо мирної формули президента Зеленського. Тож вчора на пленарному засіданні, сьогодні на секційних засіданнях, у неформальній частині ми почули різні думки. І я думаю, що ті люди, які стежили або дивилися онлайн, могли почути, що так, є відмінності між тим, що говорив президент Кенії чи президент Польщі. Але водночас є один головний меседж – агресія є неприйнятною. Ми повинні повернутися до принципів статуту ООН, і є повна підтримка України. Тож, я думаю, що це те, що є дуже важливим. Важливим також є і конкретні кроки, які були ухвалені, які були підписані, які були закріплені у заключному комюніке саміту. Бо багато хто ж питає, які практична реалізація, які практичні наслідки цих двох днів, проведених у Швейцарії за участю представників від 92 країн світу та 8 міжнародних інституцій та делегацій. Ну, от бачимо, що 80 плюс з них підтримали перші три пункти, які були обговорені в рамках саміту в Швейцарії, а пункті формули Володимира Зеленського, нашої формули миру. Я нагадаю, що це безпека ядерна, це продуктова безпека, а також обмін полоненими всіх на всіх і повернення незаконно вивезених, викрадених, всиновлених російським режимом та Путіним українських дітей. Наша ціль, одна з ключових, це деокупація Запорізької атомної електростанції. Вже відомо, як вона буде відбуватися після того, як був проведений саміт у Швейцарії. Знає це президент України Володимир Зеленський. Зараз він детальніше нам з вами і роз'яснить. Будуть зустрічі, як я вам сказав, так, там всі це визнають, що повинна бути деокупація Запорізької станції дипломатичним шляхом. Я думаю, будуть зустрічатися повністю на платформі, як я вам сказав, одній з держав, там, де буде ядерна безпека, обговориться і виписуватись буде покроковий план. Ну, це наша ціль.
І ось вони кроки із заключного комюніке, їх три. По-перше, дійсно, деокупація Запорізької атомної електростанції, акцентування уваги на тому, що всі ядерні об'єкти повинні працювати безпечно, мають бути захищені, не мають бути в руках агресора. Про це йдеться у тексті заключного комюніке швейцарського глобального саміту миру за українською формулою. Запорізька атомна електростанція повинна працювати безпечно та захищена під контролем МАГАТЕ. До речі, представників МАГАТЕ тут не було, але ми їх запрошуємо на наступні саміти, також на Запорізьку атомну електростанцію, а не лише їздити до Росії. По-друге, другий пункт заключної комунікації, звісно, продовольча безпека, яка хвилювала, зокрема, і країни глобального півдня, і країни Африки, які долучилися також у рамках представників сотні делегацій. Безпека продовольча залежить від безперебійного виробництва та постачання продуктів, а відтак це напряму пов'язано із безпечним судноплавством, судоходством. Повне та безпечне торговельне судноплавство, доступ до морських портів Азовського і Чорного морів мають бути забезпечені. Напади на торговельні суда і порти просто засуджуються і неприйнятні на портову інфраструктуру також, чим любить промишляти Росія, так і забезпечувати продовольчу безпеку. Ну і по-третє, усі військовополонені мають бути звільнені в рамках обміну всіх на всіх, а також всі депортовані та незаконно переміщені українські діти мають бути повернуті в Україну. Досягнення миру ось так буде відбуватися в рамках статуту ООН на базі міжнародного права, і ці перші три кроки є лише першим етапом до обговорення, першим кроком надалі до другого саміту миру. Звісно, що долучатимуться і інші позиції з 10 кроків Володимира Зеленського. Прикметно, шановне товариство, що хоч саміт наочно продемонстрував, що на глобальному півдні Росія поки що домінує, але є позиції таких країн, як Чилі і Гана, які показали, що вони з нами, які говорили про дотримання територіальної цілісності, статуту ООН, які говорили про незаконність депортації українських дітей. Водночас, хто ж все-таки став проти або поки що думає? Це Бразилія, Індія, Саудівська Аравія, умовно лідери глобального півдня. Вони були, але вони не підписали, поки що не долучилися до заключного комюніке, але можуть це зробити, нагадаю, будь-який момент, тому що воно є відкритим до доступу і будь-хто може долучатися. Відмовилися підписувати комюніке також Мексика, Південна Африка, Індія та Індонезія. Не приєдналися до спільної заяви Вірменія, Бахрейн, Таїланд, Лівія та Об'єднані Арабські Емірати, Колумбія і Ватикан. Зате долучилися Угорщина, Сербія, Туреччина, здавалось би, товариші Путіна, але уже не точно. Бачимо, що буде розширюватися, прогнозує це і президент України Володимир Зеленський, кількість тих країн, які долучилися до спільного комюніке, ми за цим будемо пильно стежити. Що ж говорить очільник МЗС Швейцарії Ігнаціо Касіса, він каже, що очевидно, що другий саміт миру може пройти уже буквально до виборів в Сполучених Штатах Америки, які заплановані на 5 листопада і які всі чекають, від яких теж може потім залежати розстановка геополітична архітектури у світі. Президент України Володимир Зеленський також стверджує, що до проведення другого саміту миру не роки пройдуть, а місяці. Туди може бути і залучена і Росія, якщо вона прочитає точно і між рядків, і конкретно той план, який буде їй переданий, і якщо вона згадає, що є міжнародне право, статут ООН і просто принципи моралі, безпеки і всього іншого, про що агресор поки що забуває. Ось так, друзі, такі насичені два дні, увага всього світу була направду і без перебільшення прикута саме до України, до нашої формули миру. І ось це сонце, яке, незважаючи на пізній час, що вже за нашим часом у Швейцарії по 20-й годині не вгамовно не сідає, а освічує цей шлях України до справедливого миру. Мені здається, що воно більш ніж або ж паралельно і паритетно із заявами світових лідерів показує нам, що далі буде тільки яскравіше на нашому шляху до перемоги. Альбіно. Іро, я тобі дуже дякую за ту атмосферу швейцарського саміту, яку ти нам передала, і за те натхнення і надію, яку ми отримали із твого підсумкового включення. Ірина Узлова, ведуча 24-го каналу. Дякую дуже за твою роботу. Дякую, до зустрічі. Тож, Ірину Узлову ми побачимо вже в ефірах 24-го каналу зовсім скоро. Вона, власне, продовжить вести свої ефіри із нашої студії. Ну, а, знаєте, дійсно, є така надія після цього саміту, є якесь натхнення таке, яке, я сподіваюся, і ви, наші шановні глядачі, отримали от від включення Ірини, від тих обговорень, які ми сьогодні вели, зокрема, і протягом останньої інформаційної години. Я дуже дякую, що ви були з нами. Завершую цей ефір. Ви лишайтеся із 24-м.